Більше про внутрішні настрої в РФ, зокрема про самогубства посадовців Росії, розпитаю гостя нашої студії. Сьогодні це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Ще раз вітаю. Слава Україні. Героям слава. Перш ніж докладніше будемо говорити, чому так стається, що все більше топ-менеджерів виходять у вікно російських. А чому в російській пресі досить, якщо так можна сказати, чи існує таке преса опозиційна до влади кремлівської, тим не менш, нейтральної, називаємо їх так. Чому там в заголовках з'являється оце формулювання «загадкові смерті»? В чому загадковість? Записки лишають, серце стає різко. Ну, досить системні такі смерті, і ми бачимо, що якраз по працівникам їхньої нафтогазової галузі, то здебільшого навіть спосіб самогубства – це десь викинувся з вікна, перед цим залишив записки. Але в цьому плані нам не треба зважати на те, що людина писала. Варто дивитися, ну, об'єктивніше на цю картинку, але ні родичі, ні близькі друзі не підтримують оцю позицію, яка в пресі все більше з'являється, що, мовляв, там десь рак був, якісь тяжкі хвороби. Ну, в кожної людини очевидно, що є хвороби. І з віком вони, ці хвороби, загострюються. Зрозуміло, що, якщо ми говоримо взагалі про ЮКОС як компанію, то зрозуміло, що з 2003 року, коли Путін, ну, власне, розкуркулив цю, фактично, одну з топових світових компаній з видобутку і експорту нафти. І зрозуміло, що це нікому і топ-менеджменту не повпливало на користь по здоров'ю. Але все ж таки ми розуміємо, що з 22-го року, фактично, коли відбувся такий глобальний переділ, ну, власне, нафтогазової сфери, нафтогазового ринку, і топ-посадовці і ЮКОСу, і Лукойлу, до речі, також провідної, але вже приватної компанії, вони вчинили цілий ряд самогубств. Ми говоримо лише про 9 топ-менеджментів цих компаній. І розуміємо, що спецслужби і термін доведення до самогубства – це абсолютно сумісні такі зрозумілі процеси, і є дуже багато способів натиснути на людину, тобто це ж не одномоментно, і погрожувати його близьким, скажімо, його рідні і так далі, тобто фактично змусити до самогубства і дійсно змусити його особисто написати будь-які зізнання, будь-які записки, тобто тому нам не потрібно на це дивитися і зважати, а от оця системність, навіть спосіб страти, тобто у вікно із запискою, це, ну, ж більше свідчення того, що хтось хаотично замітає сліди. І ось ті справи, які вдавалося, ну, реалізовувати, які здавалися чудовими, коли вони йшли ще до початку повномасштабного вторгнення, виявилося, що з війною комусь, можливо, не вистачає коштів, комусь, можливо, відбувається глобальний переділ впливу. І от ключові персоналі, які займали пости президентів, віцепрезидентів. Тобто це люди, які були фактично поставленими на ці кампанії і комунікатори між бізнесом і владою. Тобто, умовно кажучи, вони формували чорну касу. І от їх поступово прибирати почали. Зараз дуже важлива інформація, важливіша за будь-яких загадковість і смерті топ-чиновників. На екрані наші глядачі зараз бачать QR-код. Ми сьогодні спілкувалися з представником 24-ї бригади. Вони стоять на, в районі Часового Яру, так, пане Сергію? Долучайтеся до збору, це можливість підтримати наших оборонців, а ви поясніть, на що збір? Ну, дійсно, по-перше, хочу зауважити, що отой та ділянка в районі каналу, канал Сіверський Донець-Донбас, це загалом оборона Часового Яру, це саме той рубіж оборони, який тримається, ну, можливо, навіть найдовше. І ось для того, щоб ми чули менше новин про те, що, мовляв, росіяни перекинули якісь свої піхотні групи, що вони закріплюються, що вони створюють плацдарми, і потрібні ті 10 дронів. Це є запит 24-ї бригади.
це є виключно їхній збір, тобто гроші підуть на їхню картку, ми лише підтримуємо інформаційно. І ось вони збирають на 10 дронів і близько 70 скидів, тобто це той необхідний засіб, який допоможе уражати бійців, тих росіян, які десь намагаються закріпитися, закопатися, знайти якісь руїни, якісь підвали. І от для того, щоб їх там викурювати, для того, щоб позбавити їх логістики, забезпечення. І, звичайно ж, бійці потребують, зокрема, цих 10 дронів. Тобто це абсолютно посильна задача. І якщо ми хочемо дійсно чути більше гарних новин про те, як були уражені чергові групи окупантів, звичайно ж, потрібно підтримати саме такі збори. А чому 10 дронів? Тому що от ми сьогодні з представником 24-ї бригади спілкувалися, я питала, скільки в них взагалі розхід, це дуже розхідний матеріал. Можливо, йшлося про FPV-дрони, а це інші дрони якісь? Так, так. Мова йде якраз про FPV-дрони, і фактично вони в режимі от артилерійського снаряду з наведенням вистрілив, забув, уразив ціль і забув. В даному випадку йдеться про саме коптери зі скидами, і для того, щоб вони могли, умовно кажучи, прилітати і відбомбити. Відбомбились, полетіли і знову поновилися. То тому в такому режимі це не камікадзе, багаторазові. Ще одне питання. Ви згадали, повертаємося до смертників російських менеджерів Лукойл. 4 смерті, 4 менеджери. Чому ця кампанія? Чим ці люди могли загрожувати Путіну, Кремлю? Що вони таке могли знати? Чи тому, що це нафтова компанія? Так, виключно тому, що нафтова компанія. І нам потрібно прослідкувати, а як змінювалися куратори. Тобто ця інформація, звичайно ж, не публічна, але як змінювалися куратори в уряді і в російських спецслужбах, тому що не будемо себе обманювати. Хоча це формально є приватна компанія, але все ж таки вона забезпечує формування тієї каси, того кешу, який регулярно передавався до Москви. І з цих грошей формувався особистий бюджет Путіна і його оточення, тобто ось того кооперативу «Озеро», про який ми так багато чуємо фактично від часу приходу Путіна до влади. І, звісно ж, достеменно ми не можемо з'ясувати всіх причин, то ця інформація не публічна, але сам факт, що це є топ-менеджмент компанії, що він якраз поставлений і узгоджений Кремлем на проведення ось основних ключових операцій, тобто це, звичайно ж, не менеджери і на діяльність, поточну діяльність Лукойлу це ніяким чином не вплине, але от на Кремлі, впливи в Кремлі і в силових службах, однозначно, що такі ліквідації, звичайно ж, вони повпливають на розподіл сил. Щоб закрити цю тему, коротко скажіть, бунт низів у Росії неможливий, ми це вже зрозуміли, вони бояться, що будуть ув'язнені, розстріляні. Багатіїв, олігархів російських. Можливий? Я би не був таким песимістичним. І я думаю, що бунт низів можливий, бунт багатіїв можливий, але з однією, тобто для цього потрібен каталізатор. І каталізатор є наш успіх на фронті, успіх наших сил оборони. Тільки в такому випадку. От подивімося на ось цих матерів-срочників їхніх, які це ж вони підтримували гаряче Путіна. Але щойно ми почали брати в полон їхні. Так, і це дуже потужна, до речі, організація громадська в Росії, одна з найпотужніших. Так, як виявилося, що це та болюча тема, яка зачіпає, власне, путінську владу. І вперше росіяни після нашої успішної Курської операції, це дійсно геніальна операція, спланована нашим генеральним штабом, і вперше росіяни першими запросили у нас обміну. Таких обмінів відбувся, там понад 711 військовополонених – це результати цієї Курської операції. Але головне також те, що і ось це напруження серед матерів-срочників, воно почало виростати. Але Путін гасить це напруження тим, що він не відкриває, відкрито не проводить мобілізацію, а натомість залучає корейські, Північної Кореї війська. І знаєте, як багато зараз вже так трендово говорити, що якби мені в 2014-му, і мені в тому числі сказали,
сказали, що Україна буде воювати на полі бою з корейцями, ми б всі подумали, що з глузду з'їхали. Ще й на території Курщини. Так, і на території Росії, так. Перервемося, саме про це буде сюжет. Другу партію вояків для Путіна готує КНДР. За даними південно-корейської розвідки, солдатів близько місяця навчатимуть на полігонах у Владивостоку, у Сурійську та інших далекосхідних містах Росії. Потім їх повезуть на передову Українського фронту. Першу партію 1500 бійців привезли у Владивосток ще у першій половині жовтня. Як реагує світ на вступ КНДР у війну? Та що для ворога готує Україна? Далі у сюжеті Анни Басової. Про те, що Пхеньян готує другу партію вояків для відправки до Росії, повідомило видання Bloomberg, пославшись на розвідку Південної Кореї. Всі наявні дані Сеул обіцяє передати в НАТО вже в понеділок. А доти, повідомляє New York Times, зо 5 тисяч північно-корейських солдатів уже можуть бути на Курщині. І вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Це умови, коли відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Про те, що кремлівський диктатор найпевніше поповнить свої війська ресурсом з КНДР, серйозно заговорили майже два тижні тому. А сам Пхеньян навіть похизувався кадрами, як чоловіки масово йдуть служити. Щоправда, мобілізацію пояснювали загрозами з півдня та всіляко заперечували свою причетність до війни Росії проти України. Що стосується так званої військової співпраці з Росією, моя делегація не вважає за потрібне коментувати такі безпідставні та стереотипні чутки, які лише очорняють імідж КНДР і підривають легітимні відносини дружби та співпраці між суверенними державами. Та невдовзі в мережі почали з'являтися відео на підтвердження даних Сеула. Невідомі автори стверджують, це північно-корейські солдати проходять вишкіл на одному з російських полігонів, чия символіка дуже схожа на атрибутику Східного воєнного округу. А на цих кадрах, які надав Центр стратегічних комунікацій, видно, іноземцям роздають російське спорядження, щоб потім видавати за громадян РФ, приміром, з Бурятії та Якутії. Росіяни навчили північно-корейських бійців користуватися різноманітним обладнанням. Особливу увагу приділили керуванню безпілотними літальними апаратами. Втім, до останнього вірити в залучення живої сили на фронті союзники вірити відмовлялися, навіть попри власні розвіддані. Що саме вони там роблять, ще доведеться дізнатися, але є чіткі докази того, що в Росії є війська КНДР. Між Росією та КНДР зараз посилена співпраця. Ми вже бачили, як Пхеньян ділиться з Москвою зброєю та боєприпасами. Вочевидь, це наступний крок. На початку наступного тижня Сеул поінформує Північно-Атлантичну Раду. І тоді ми побачимо, чи справді КНДР підтримує незаконну війну Росії проти України. Це було б значне загострення ситуації. І ледь не в ті ж хвилини на Червоній площі у Москві були помічені офіцери північно-корейської армії. Ба більше, перехожі наперебій воліли зробити з ними пам'ятні світлини. За кілька днів змінює свою риторику і Пхеньян. Тамтешнє МЗС заявило, будь-яка допомога Росії вписуватиметься в норми міжнародного права. Адже сторони уклали договір про всеосяжне партнерство, який у Держдумі одноголосно ратифікували. Як відповісти на такий зухвалий крок, західні союзники ще не визначились. Євросоюз наразі обмежився протокольною заявою. Це був би односторонній ворожий акт з боку КНДР із серйозними наслідками для європейського та глобального миру та безпеки. Цей розвиток подій також вкотре ілюструє, як Росія поширює нестабільність та ескалацію в регіоні та в усьому світі. У НАТО, пишуть журналісти Bloomberg, вибір потенційних реакцій також обмежений. Попередньо шляхів два – посилити підтримку України і активізувати партнерство в Індо-Тихоокеанському регіоні. Як саме діятимуть, вирішать, коли заслухають звіт південно-корейської розвідки в понеділок. Втім, як саме діяти, здається, не знають і самі росіяни. Головне управління розвідки перехопило розмову окупантів. Основна проблема – мовний бар'єр. Та ми уже теж на перекладачі сидимо. Ідіть уперед, всіх убивайте, є 300, потрібна евакуація. Вже перекладаємо цю маячню. Коротше кажучи, один перекладач на 30 буде.
Готуються зустрічати загарбників і в ЗСУ. Солдатам уже роздали методички з основними корейськими фразами. Знадобиться, коли армійців КНДР братимуть у полон. А проєкт «Хочу жити» звернувся до них корейською мовою. Закликав не жертвувати життям заради загарбницьких амбіцій Путіна. Та порадив здаватися в полон. Табір, де житимуть солдати, показали у відео. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». І більше про застосування північнокорейців на фронтах російсько-української війни розпитаю Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співпраці. Отже, 3 тисячі прибуває, 12 тисяч заплановано. Скажіть мені, на які задачі взагалі от передбачена така кількість піхотинців? Ну, ви хочете, щоб я сказав краще, ніж американська розвідка або ж південно-корейська розвідка? Поки що невідомо. Тобто, але із тієї риторики дипломатичної, яку ми чуємо з Вашингтону, тобто чуємо від Кірбі, який прямо говорить під час прес-конференції, що, мовляв, ми не знаємо, з якою ціллю буде, тобто як будуть використані ці бійці. На що журналістка йому прямо так каже, як ви думаєте, з якою вони можуть бути? Така чисельність, да. Де вона може бути застосована для переломного моменту? Чи може? Може бути скрізь. Тобто нам треба розуміти, що все ж таки одномоментна партія в 12 тисяч осіб – це завжди підсилення будь-якої ділянки фронту. Тобто це ні в якому разі не прорив, не обвал фронту, тобто це не перелам у війні, але це є значне підсилення для росіян. Це зрозуміло. Три бригади виходить десь? Ну, там дві бригади, так, можна рахувати. Та, якщо говорити про їхньому командному складу, то дані нашої воєнної розвідки – це три генерали, близько 500 офіцерів. Тобто розуміємо, що це вже є цілком конкретна воєнна структура і діє вона злагоджена як воєнна структура. Отже, я думаю, що і застосування буде також централізоване. Їх не будуть розкидати десь там, розмазувати по... Як мінімум через мовне питання. Так. І для цього, до речі, росіяни завербували вже велику кількість, просто не уточнюється скільки, але велику дійсно безпрецедентну кількість перекладачів. Один на трьох, я чула, вони повідомляли саме в російських джерелах, один на трьох. Я не думаю, що це аж така кількість, я думаю, тут значно перебільшена для того, щоб применшити мовне питання, тому що інакше стає зрозуміло, що на території Росії, фактично в структурі ніби путінської армії, діятиме своя армія, яка буде підкорюватися своєму командуванню, насправді. І питання в тому, яке рішення приймуть вищий офіцерський склад, який буде командувати і вести безпосереднє керівництво цими підрозділами. Звичайно ж, для росіян найкраще було би застосувати їх в чергових піхотних штурмах. Тобто ми чуємо повідомлення із Селидового, і там прямо бійці кажуть, що в такому режимі, тобто ми розуміємо, що підвезли резервів. Цих резервів у росіян немає де брати, і вони це означає з інших, тобто з ділянок, вони перекидають, щоб просто не збавляти той темп, який вони взяли. І ту кількість втрат, яку росіяни несуть, буквально щодня. Тобто, як для росіян було б дуже бажано, щоб прямо бійці Кима продовжили ось той натиск. Але навіть якщо вони... ці північні корейці будуть брати участь в другій, третій лінії оборони, то це означатиме, що вони вивільнять додаткові резерви, які можна буде застосувати, знову ж таки, в тих самих піхотних штурмах і, відповідно, продовжити той тиск, який вони чинять зараз. І в тому числі в районі Часового Яру, де наші оборонці з 24-ї бригади виснажують росіян, розтягують їхні формування, угруповання. Ви бачите QR-код. Це можливість доєднатися до підтримки наших військовослужбовців 24-ї бригади і надати їм можливість придбати 10 дронів, дуже необхідних для нищення ворога. Ми вже заговорили за мовне питання, але хочу запитати вже про політичне. Лукашенко прокоментував задіяння військ КНДР. Назвав це, що це може призвести до ескалації. Ну, навряд чи це на території України. Але він сказав, на території України, якщо. От наскільки важливо це тут момент, де будуть задіяні корейські війська для реакції Заходу?
Ну, це така гарна стара гра росіян, і граються вони з 2014 року, називається вона «Їх там нєт» або «Нас там нєт», коли вони нібито формально не беручи участь підрозділами, тобто ми ж пам'ятаємо всіх цих штурмовиків Гіркіних, Моторол і іншої російської наволочі. І от росіянам довгий час вдавалося замилювати очі. Я кажу так, замилювати, тому що, звичайно ж, це було таке політичне рішення не бачити. І ось замилювати очі Заходу, що буцімто на території до нашої Донецької, Луганської областей, а перед тим ще Криму, що насправді були якісь загони самооборони, і що були якісь шахтарі і так далі, а насправді росіян, тобто російських військових формувань, там немає. От зараз вони те саме будуть пробувати зробити з армією Північної Кореї. Тому дуже правильна комунікація, з якою виходить наше головне управління розвідки, коли прямо вказало на структуру, тобто на цих офіцерський склад, на те, на яких базах, якими підрозділами, якими шляхами постачається. Тобто, щоб було зрозуміло, що це є союзницькі війська, і вони будуть діяти в структурі російських військ саме як союзницька армія у війні проти України. І це означатиме, що і вся відповідальність за участь у воєнних діях буде розповсюджуватися і на армію Північної Кореї. Тобто, незалежно від того, чи вони на окупованій території нашої країни, чи вони на Курщині, тому що у нас лінія фронту проходить по нашому державному кордону. І байдуже, де ми воюємо. Тобто, навіть якщо будуть за 1000 кілометрів, буде уражена ця воєнна база із росіянами, із північними корейцями, це буде законна військова ціль, тому що ці підрозділи в тій чи іншій формі беруть участь в бойових діях. І, звісно, що невелика кількість, скажімо так, бере участь як штурмовики, біжить з автоматами, штурмує наші окопи, але усі ті, хто забезпечують логістику, всі ті, хто забезпечують там, наприклад, там прокладання через міни, і там підвіз, рекрутинг, і взагалі підтримання, наприклад, їхніх воєнних аеродромів, які знаходяться за 1000 кілометрів від лінії фронту, але всі вони безперечно беруть участь у воєнних діях, у війні проти нашої країни. Отже, те саме правило має бути вповні застосовано до ось цих бойових рабів Кіма. Ще рік тому військове командування казало, щоб протистояти затяжній війні, в яку затягує Україну Росія, потрібен технічний прорив. Дрони. Це стало технічним проривом, але Росія потім наздогнала і масштабувала виробництво, і модернізувала виробництво. Біологічна зброя. Сергіїв Посад-6, оцей об'єкт, про який кажуть і американські посадовці, і дуже пильнують за ним, що він починає розбудовуватися. І раніше там був науково-дослідницький центр, де працювали з патогенними вірусами. Росія може дійсно зайнятися розробленням біологічної зброї і застосувати її? Дивіться, нам треба розуміти, що це є складний вид зброї. Якщо ми говоримо про фронтове застосування, то тут вони можуть більше навіть нашкодити собі, тобто це треба ще вміти. Тобто це на це йдуть роки для того, щоб війська опанували, відтестували і вже в бойових діях. А я нагадаю, що цього не було, тобто це тривалий час цього не було. Отже, в такій масштабній війні, як є наша, то не буде і цієї біологічної зброї не буде ні в якому разі ніякого переламу, який би якось змінить кардинально цей хід війни. Але питання в тому, що росіяни, вони мали цю біологічну зброю, там біологічна, хімічна зброя, і вони її застосовували на території європейських країн. Тобто ми пам'ятаємо Великобританію, ми пам'ятаємо ще цілий ряд, ми також і пам'ятаємо, наприклад, того ж таки болгарського торгівця зброєю Гебрєва. І це ж не лише, це ж не єдині випадки. Пам'ятаємо також і Німеччину, тобто де були в тій чи іншій формі, вони або транспортувалися ці зброї, або готувалися до застосування, і на це діяли спеціально навчені люди, отакі невеликі групи, диверсанти. Отже, таким чином ми вже можемо припускати, що мова йде якраз про масштабування уже наявних розробок. І в першу чергу це є загроза для європейських країн,
Ми розуміємо, що Росія, вона вже, ну, фактично від початку цього року проводить оцю тактику терору і диверсій в усіх, безперечно, західних країнах. Ми побачили і вбивства, підриви, кіберзлочини, інформаційні кампанії, кампанії інформаційних маніпуляцій, які здійснює Росія. І отже, застосування, потенційне застосування біологічних там хімічних видів озброєння, це також може бути як один з видів тієї тактики терору, який Росія, ну, власне, застосовує в першу чергу до наших західних партнерів. Пане Сергію, дякую вам за цікаву розмову. А хто її не почув всю, то я запрошую вас на приходити на наш YouTube-канал. І головне, побачити QR-код, допоможіть нашим піхотинцям з 24-ї бригади «Збір на дрони». Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.